Ні пройти, ні проїхати суцільна калюжа зустрічає відвідувачів мікрорайону Боздуш в Ужгороді. І це після вчорашнього дощу. Тамтешні кажуть, болото тижнями не просихає. Вода стоїть, бо стікати їй просто нікуди. Воно стоїть так десь тиждень, навіть два після дощу, і воно навіть не полягає в землю. Це усі ще зробили трохи, а то було взагалі плавали тут, везде все плавало. І тут оце було затоплене повністю все. І це лужі такі постійно. Дома строїли різні фірми, от взагалі Івано-Франковський оце строїли. Тут, і нічого, вони між собою не договорились, хто буде дорогу робити. Все. А люди страдають. Потрібно гроші, потрібно господар, який ці гроші освоїть. Все. Незручно не тільки пішоходам, а й водіям та велосипедистам. Для людей з фізичними вадами – це справжнє випробування. Для таких, хто пересувається на візку, і мами з маленькими дітками, звичайно, потребують. Але вже якщо робити, то робити якісно, щоб це було зручно кожному. Перепливати треба, перепливати. Дуже хороша дорога. Треба дорогу зробити. Дуже погано, незручно. Тому що треба виходити на пішохідну зону, так, незручно приїжджати коляскою, дуже гаряче. Ми вже підписували петицію стосовно електронну петицію, да, стосовно, щоб нам зробили дорогу, але, на жаль, наша петиція не була вислухана. Жителі мікрорайону кажуть, які лише можуть бути проблеми з інфраструктурою, всі тут, в мікрорайоні Боздуш. Мікрорайон забудований без розбудови інфраструктури, така, як би мала бути в будь-якому мікрорайоні. В першу чергу від відповідних за потужністю каналізаційних мереж. Дозволили його на 3 метри більше побудувати сюди, і він фактично зайняв одну проїжджу полосу для транспортного засобу. І фактично вкрали ці 3 метри, де немає парковки. Якщо подивитися всередину, двора, це там взагалі жах. Там ні зеленої зони немає, ні майданчиків для дітей, а дітей дуже багато. Ужгородський Шанхай так окрестили квартал тутешні. Кажуть, купували квартиру в елітному мікрорайоні, який таким так і не став. За ці роки, на жаль, так і не вирішили проблему, навіть не було спроби, тому що хоч і обіцялося з боку міської влади, що буде замовлено кошторис, проєкт, але так дотепер і не замовлено. Домовилися з мешканцями, що вже цього року замовляємо проєктно-кошторисну документацію, щоб на 2021 рік одразу включати програму благоустрою. Тому що треба вирішувати цю проблему, нових будинків багато, але, на жаль, ніхто не думає про комунікації. Також на часі вирішення проблеми вивозу сміття, що вимагає переговорів з фірмою «АВЕ». У кількох будинках у підвалах проблема з каналізацією, фекалії, антисанітарія. Крім того, на часі зведення нового садочка та школи. Адже мікрорайон постійно розростається. Багато молодих сімей, діти яких потребують освіти та розвитку. Мешканці чекають, щоб нарешті мерія якось почала вирішувати їхні проблеми, тому що кошти в місті є для цього, але вони, на жаль, спрямовуються на зовсім інші речі, на завищені різні якісь підряди, які не завжди відображають реальну ціну. І тоді не вистачає коштів на інші мікрорайони.